Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Уряд Фінляндії оголосив про надання Україні чергового пакету військової допомоги, який є 22-м з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Про це повідомляється на офіційному вебсайті Уряду Фінляндії. Президент Фінляндії прийняв відповідне рішення 9 лютого 2024 року за рекомендацією уряду. Зазначений новий пакет військової допомоги оцінюється приблизно у 140 мільйонів євро. Загальна вартість всіх оборонних пакетів, які Фінляндія постачила до України з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії, складає 1,8 мільярда євро. Наразі в офіційному заяві не розголошується конкретний вміст вантажу та подробиці щодо його доставки з міркувань безпеки. Крім того, цей пакет також включатиме продукцію, закуплену у фінських виробників, на яку був виділений окремий бюджет у розмірі 30 мільйонів євро. В даний час уряд Фінляндії розробляє довгостроковий план підтримки України як військовим обладнанням, так і окремим фінансуванням. Крім того, на території Фінляндії продовжується виробництво 155-мм міліметрових артилерійських снарядів з метою подальшого розширення допомоги Україні.